Спільний соціальний проєкт телекомпанії «Alex.ua» та Запорізького державного медичного університету. Дорожньо-транспортна пригода. Ситуація надання домедичної допомоги при дорожньо-транспортній пригоді. Спочатку ми оцінюємо безпеку і вживаємо заходів, таких як встановлюємо автомобіль таким чином, щоб він нас захищав, встановлюємо знак аварійної зупинки. Після цього ми маємо одягти рукавички і оцінити наше місце, де ми будемо надавати допомогу. Далі встановлюємо контакт з потерпілим. Чоловіче, ви мене чуєте? Не реагує, підходимо. Якщо ми побачили критичну кровотечу, ми повинні її зупинити. Як це робити? Дивіться ролик з приводу зупинки критичної кровотечі. Ознак критичної кровотечі немає. Чоловіче, ви мене чуєте? Не реагує на біль. Не реагує. Привідкрили рота, візуалізували 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. 4 видихи почув за 10 секунд. Надалі фіксую голову. В такій ситуації все, що ви можете робити, це тримати голову потерпілого до приїзду екстреної медичної допомоги. Велике прохання не залишатися осторонь, коли людина потребує вашої допомоги. Мінімальна ваша допомога може врятувати життя. Викликайте швидку та будьте здорові! Пам'ятайте, найдорожче, що в нас є та що ми маємо берегти – це життя.